Жителі Роздільнянського району анонсують чергове перекриття траси Р-33 неподалік селищ Кучурган та Степанівка. Причини – активний рух перевантажених зерновозів, що до того ж порушують тепловий режим руху по дорозі. На початку літа 7-кілометрову дільницю шляху, що з'єднує 6 районів Одещини, нарешті капітально відремонтували. А ось правоговий контроль забули. Місцеві занепокоєні, що через перевантажений транспорт нова дорога довго не протягне. Якщо за кілька днів на прохання роздільнянців ніяк не відреагує регіональна Укртрансбезпека, то на початку наступного тижня оберігати трасу від фур будуть жителі Степанівки та Павлівки. Їм до цього не звикати. Большинство машин должны были по маршруту ехать по Киевской трассе. Они объезжают весовой комплекс и едут по этой дороге. Делают крюк, но объезжают веса, потому что мне очередя платить надо. И это каждый день и на протяжении там нескольких месяцев стабильная такая ситуация. Мы там предупредительно раз 5-6 выезжали, там останавливали 5-6 машин, держали их, допустим, с обеда до 8 часов вечера, пока температурный режим закончится. У всех практически перегруз, без исключения, потому что они не хотят, во-первых, не хотят ехать на веса, во-вторых, если бы с весами было все нормально, они бы сделали такой крюк, ехали бы по Киевской трассе.